На своїй роботі я досліджувала політику Європейського Союзу щодо держав Східної Європи, України, Молдови та Білорусі. Звісно, основний акцент на Україні. Ми знаємо, що маємо багато проблем із європейською інтеграцією, із ставленням Європейського Союзу до нас, воно неоднозначне. Ось, ну, власне, всі ці проблеми я намагалась дослідити у своїй роботі. Ну, і ось, власне, вочевидь, адміністрація оцінила і маю сьогодні таку честь отримати цю премію.